Я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. Та ми виграли 1-0, наша є друга гра. То сенсу си può anche capirle. Та я вроді стільки не говорив. Ma avrò veramente detto tanta roba. Представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав, давайте, вимітайте звідси, розумієте? Ото наш стадіон. Ото просто, от кінокомедія. Зараз закриють там двері, я не вийду звідти.